Лікування без пігулок можливе. Часті простудні захворювання здатні кого завгодно вибити з колії. Якщо людина постійно хворіє, її життя перетворюється на суцільне лікування і суворий ліжковий режим. В студії телеканалу «Херсон Плюс» Наталя Зимна, відомий далеко за межами України лікар-травознай, президент товариства «Природолікування «Зелена планета» ділиться секретами міцного імунітету. На початку зими у нас був штам вірусу Мічиган, який раніше був у 2009 році і забрав дуже багато життів. Але ж і грип також не настільки страшний, як його ускладнення. І ось тут імунітет якраз по той захисні сили організму не допустять його ускладнення. Це та фортеця, яка оберігає здоров'я людини і не допускає хвороб. Оце імунітет. Але імунітет на 85% залежить від того, як працює шлунково-кишковий тракт. Тобто, як людина вживає їжу, як їжа засвоюється, як працює шлунок, підшлункова залоза і печінка. І наскільки правильно людина вживає їжу. Бо іноді кажуть в Україні, господиня знала, як готувати, та не знала, як до столу подавати. У доброї господині стіл повинен бути живий. Пані Наталя нагадує, як часто ми недооцінюємо користь сезонних фруктів та овочів і віддаємо перевагу мертвим продуктам. Іноді питає мама, а яка ж найсильніша рослина, що вона може підвищувати імунітет? Мабуть, такої у світі нема. Та є вона і не лише в світі, а у мами в городі, на грядці. Росте селера. Бачите, який корінь такий міцний, такий великий. Ось він, оця селера. Коли листя є, то там 40 смакових компонентів є, які допомагають людині бути здоровою. Бо тут же є і багато вітамінів, і мікроелементів, макроелементів, біологічно активних речовин, солі, кислот, одним словом, 40 смакових компонентів, уявляєте? Не слід забувати і про калину, відвари та чаї, з якої є прекрасними лікувальними засобами, бо в ягодах міститься багато вітаміну С. Гранат, імбир, яблука і навіть буряк є корисним при застуді, нежиті та ангіні. Коли є застуда, коли дитина застудилась і в неї нежить, тече із носа, із відвареного буряка кілька крапельок закрапали в ніс, раз-два, і нежиті нема. І дитині не пече в носику, і дуже швидко справились із нежиттю. Ну і якщо нежить, то ми беремо такий часничок з таким хвостиком, з таким стебельцем, запалюємо це стебельце сірничком, і потім нежить, а ми в одну ніздрю вдихаємо, в другу ніздрю вдихаємо, нежить проходить. І проліковується повністю носоглотка, тому що ми вдихаємо часникові фітонциди, які також дуже сильно борються з грипом, з вірусами. Як протистояти сезонним захворюванням, від чого залежить імунітет і як його зміцнити? Та які фітокомпозиції допоможуть при вірусах, грипі та застуді? Унікальні поради від Наталі Зимної вже цієї неділі, 4 лютого о 19:50 та у вівторок о 19:40.